Небезпечними дороги були рано вранці, кажуть інспектори обласної державтоінспекції. Ожеледиця, присипана снігом, цього водіям варто остерігатись найбільше. Вранці в ДАІ почали говорити про можливе переметення деяких найпроблемніших доріг області та звернулись до водіїв без потреби за кермо не сідати. З погіршенням погодних умов – це снігопад, сніговий наліт, ожеледиться, ускладнюється рух транспорту на автодорогах. Державтоінспекція звертається до всіх учасників дорожнього руху, особливо до водіїв, без необхідності не виїжджати, коли ускладнення погодних умов йде. А якщо вже виїхали, то дотримуватись правил дорожнього руху, особливо це стосується вибору безпечної швидкості, порушень правил обгону не допускати, також зосередити увагу на проїзді пішохідних переходів. У жодному напрямку області проблем з проїздом не було. Єдине, на що наголошують інспектори ДАІ, водіям варто бути готовими до вечірньої ожеледиці. Частково через слизьку дорогу у Тернополі 12 січня трапились дві аварії. За 12 січня на дорогах Тернопільщини скоєно дві дорожньо-транспортних аварії. Це в місті Тернополі, де двоє учасників дорожнього руху отримали травми. Як повідомили провінційним вістям у Тернопільобленерго, впродовж вихідних знеструмлень на території Тернопільщини не реєстрували.